1 200 000 гривень на проект реставрації прибуткового будинку Пашкова, яке розташовано на Торговій 3. Управління капітального будівництва Одеської міськради наразі у пошуках підрядника для підготовки проектно-кошторисної документації на реставрацію пам'ятки архітектури місцевого значення. Повідомляється, що заявки прийматимуть ще більше тижня. 8 грудня – останній день. Переможець повинен представити проект реконструкції до 30 квітня наступного року. В будинку 1904 року проведуть реставраційні роботи фасаду та замінять покрівлю. Відзначу, що об'єкт зведений у стилі історизму з елементами необароко. Має 3 поверхи, у дворі будинку є скульптура дельфіна, на місці якої раніше була скульптура Геракла.